На минулому тижні поліцейські Славутицького відділу поліції викрили та затримали двох місцевих жителів, що займалися збутом наркотичних засобів. 22 травня працівники сектору кримінальної поліції в ході реалізації оперативної інформації затримали двох 19-річних мешканців Славутича, які займалися збутом наркотичних речовин. Під час проведення оперативно-розшукових заходів було вилучено багато різноманітних наркотиків – ЛСД, екстазі, амфетамін, коноплю. За цінами чорного ринку вартість вилученого складає близько 30 тисяч гривень. Відкрите кримінальне провадження за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України – це незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів. Особам загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 6 до 10 років. Слідчим відділенням Славутицького відділення поліції під процесуальним керівництвом Славутицького відділення Броварської місцевої прокуратури проводиться досудове розслідування. Крім того, працівники поліції звертають увагу славутичан на те, що тепла пора року є епіцентром крадіжок велосипедів. Тож, аби не залишитися без власного велотранспорту, слід дотримуватися простих правил. Будь ласка, не залишайте велосипеди без нагляду у під'їздах будинку, біля торгових закладів або в інших громадських місцях. Якщо ж виникла така необхідність залишити велосипед, будь ласка, попросіть тих, кому довіряєте, приглянути за ним. Або використовуйте надійні велосипедні замки. Якщо ж все ж таки сталася крадіжка, не зволікайте та терміново звертайтеся до Славутицького відділення поліції. Або телефонуйте до чергової частини 2-15-41 або на гарячу лінію 102. А любителям збагачення за чужий рахунок нагадуємо, що за вчинення крадіжки передбачена кримінальна відповідальність за статтею 185 Кримінального кодексу України.